Сьогодні в нас рибалка на щучку з лодочки. Так, процес пішов. Ара Митрофанович качає лодку. Барб 2,90. Хоп, раз балон. І пішов. Так, вийшли ми вже на воду. Митрофанович гребет. Будемо пробувати ловити щуку. А на що будемо ловити, як зараз детальніше покажемо. Приморозок сьогодні 3,5 градуси. Але ми виїхали. Вирвались ми з Митрофановичем на рибалку. Все-таки. Сьогодні будемо ловити на кружки. Ось таке оснащення, металевий поводок, один гачок, грузик грам 10-12. Зараз будемо чіпляти нашого карасика, відміряємо глибину, його поцепимо. Опа, глибина. 2-3 обороти, да, Митрофанович? Так, проводимо сюди. Все, у нас є. Ну, глибина десь метр. А якщо з підмоткою, то метра пісто. Так, дістаємо наших карасиків. Поставимо сюди більшенького. Отак. Такого карапуза. Так. Що він там плаває? Да, плаває. Все. Так, вставляємо. Так, да? Нашу цю пімпочку розмотуємо. Леску. Вибираємо свіжого карасика. Карасики у нас невеликі. Так, да, невеликі. Так, відміряємо глибину. І робимо дві. Цей раз зробимо дві подмотки. Хай стоїть біля берега. Ні, не так поставив, отак треба. Вкладаємо в проріз і ставимо. Опа! І така красота. І буде. Ось така у нас виходить красота. Карасик буде гуляти біля камишика. Можливо, якась щупачка переверне. О, друзі, такі лебеді летять. Три кружка стоїть, а четвертий вже біле. Зараз їдемо перевіряти. О, пішла. Все, Митрофанович, газ в пол, попливли. Зараз ми глянемо. Хай трохи ковтне, як Митрофанович каже. Він же у нас в цьому ділі спеціаліст. Це частіше виїжджав, а я то перший раз. Тому будемо спостерігати. Так, раз, два, три. Третій клюнуло. Дивимося за ним. О, як потягує. Потягує. Хай заглочує, так? Да? Крутить. Карасики невеликі, тому щучка теж може бути невелика. Але нам головне відпочинок. Побачити, як того кружка буде розмотувати та крутити. Зараз підпливемо, тоді вже включусь. Чайока, перекус. Все-таки вже холодно. Кружечки стоять. Там в углу стоять, не видно. Тут стоять. Оце тільки тут був один підйом. На оцей більш нема. Ще одненько туди завезли. Будемо чекати. Спінінг теж тишина. Сіки обкидали. Тихо.
ще той провірив. Стоїть там під камишом, чи там є хоч живець. Так. Перетимуть попливати, то кидаю спінінгом. А вдруг живець її підманив, а вона просто не хоче брати, але стоїть. Вода темна, тому кидаю білий твістерок з червоним хвостиком, рівномірною проводкою. Проводжу. Ні, тишина. Може, тут води поставити на окуня, спробувати. Всі кружки червоні, перевернутих нема. Ну нічого, вдруг щось да вийде. Так, ладно. Подкинем трошки того кружка, трошки далі. Возьму. Опа. Карасик є невеличкий живчик. Так. Трошки відправимо її подалі. Сюди десь тут поставимо, напевно. Змістився на метрів 5-7. Ось така приспособа. Чик. Опа, поплів. Опа, є. Така красота. Давай, перевертайся. Так. І ніхуйова. Да? Опа, Митрофанович, мамка. Оце да. Просто за веслами вже розбирали цього. Кружки. Оп. Опа! Митрофанович рулить. Тема. Все. Я в шоці. А ще сиділи, обсуждали, як правильно тролінгувати, да, з першого разу. Бомба, вообще чітко. Зараз покажемо. От вам, друзі, і кружки. І просто на веслах грибли, маленько тролінгували, як то кажуть. І такий щупачок нам попався. Ще трохи потролінгуємо, да, Митрофане? Ну да, да. По-любому. Не можуть місце знайти. О, пішов. Все, переквалифікуємося на охоту.
знов заходить. Що ж, друзі, завершилась наша рибалка, дістаємо кружечки. Що вам сказати? Сьогодні було зранку прохладно, щука себе показала відразу на перший кружок поставлений, але вона пожувала нашого живчика і виплюнула. Плавали ми цілий день, кидали спінінгами. Ось як бачите, живець висить, живенький. Ми його випустимо. Плавали цілий день спінінгами, кидали, дивились кружки, переставляли далі менше глибину, більшу, меншу глибину. Але не вдалося нам більше її впіймати. І тут приходить умна мисля. Митрофанович каже, давай потролінгуємо. Сідаємо на весла і до останнього кружка, щоб зразу зняти. І тут в нього вискакує ось така щучка на тролінг. На звичайний твістерок. Така непоганенька, грам 600 під 700 буде. Так що риба в нас сьогодні була. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Та не забувайте підтримувати наших хлопців Збройних сил нашої України. Тому всім до зустрічі і пока.